Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін. Говоримо про шокуюче затримання керівника Моторсічі В'ячеслава Богуслаєва з експертом із авіації Валерієм Романенком. Пане Валерій, чи вас шокувала історія затримання президента Моторсічі В'ячеслава Богуслаєва? Я вас прошу, це треба було зробити мінімально 20 років тому. І всі причини для цього були. Так що вона мене не шокувала, вона мене не здивувала, знаєте, як так кажуть, нарешті. А як так сталося, так, що раніше цього не зробили? Ну, як сталося? Ну, як все в нас стається? Ну, правильно Арестович каже, у нас домовленість така, значить, що нікого ні за що не карають. А взагалі, як можливий під час війни продаж комплектуючих вертольотів в Росію? Ну, там не вертольоти продаж було, там продаж було двигунів, ну, і запасних частин до двигунів. Там же не він сам, там цілий ланцюжок, і багато людей було в це втягнути. Вони знали, куди це йдуть, значить, ці двигуни. Продавати можна через прокладки. Там же сказано, що через Хорватію, через росіяни самі рекомендували, через Хорватію, через Киргизію, через Казахстан, 5-10 прокладок. І головне, значить, є такий документ, сертифікат кінцевого вживача. Да? Якби всі ці двигуни комплектувалися таким, от, наприклад, ти комусь продав, скажи, в кого він, цей двигун, тоді такого б не було. Значить, на кожний двигун треба встановити порядок, на кожну ракету, на кожний двигун сертифікат кінцевого користувача. От він, зараз ми продали тому-то, тому-то він знаходиться там в Киргизстані. От. Якщо його там нема, вибачте, кому продав. Да, значить, і те, що там було 10 прокладок, нікого не цікавить. В кінці, в кого він, той має відповідати за це. І ти поставляєш не по прокладках, ти поставляєш кінцевому споживачу. От. І ну як можна? Ну, самі розумієте, це зрада, державна зрада, ти ворогу. Значить, яка ж в 91-му році склалася ситуація? Всі гелікоптери випускає Росія, а двигуни для всіх, без жодного виключення гелікоптерів радянського виробництва, випускає Україна. Ви розумієте, який значить, речах впливу ми мали? Ми фактично тримали руку на горлі російської авіації. І завдяки пану Богуслаєву ми поступово це повністю втратили. Зрозуміло. Я так розумію, що в будь-якому разі цей ланцюжок продажів не міг бути від А до Я зробленим, якби керівництво Моторсічі чогось не знало. Та вибачайте, воно і організувало це. Чого воно не знало? Всі вони все знали. От, всі вони все знали. Я особисто був присутній на, ну, мені вдалося в Китаї, значить, бути присутнім на переговорах про те, що китайці хочуть модернізувати Ан-2. Ну, ви знаєте, що це таке, да? Це наш, да, наш перший антонівський літак, і зараз його модернізують. Так от, вони хочуть його модернізувати за проєктом Новосибірського, значить, інституту, а не за проєктом Ан-3 антонівського. Я особисто доповідав, значить, і антонівцям, і, значить, Моторсічі про цей факт. Бо я сам присутній сидів за столом переговорів. Так? Нікого це абсолютно не зацікавило. Там була якась фінансова зацікавленість, якась написана домовленість, і все. І отак от все інше відбувається. Після того, як Богуслаєва затримали, Моторсіч буде відроджуватись? Це важко. Вони зараз під обстрілами, значить, і як закінчиться війна, тоді я певний, що ми щось відродимо, але ми відродимо, ми закриємо це акціонерне товариство, бо не можна такі підприємства, які, ну, значить, однині кити, скажімо, нашої оборонної промисловості. Не можна їх отак, як Богуслаєв його, приватизував практично. Да? Ну, це все одно, що зараз хто-небудь візьме і приватизує Антонова. Да? Уявляєте розміри цього підприємства, його ринкову вартість. Це мільярди, мільярди, мільярди.
От. І я вважаю, що це вона буде повернена в державну власність. І якщо його і акціонують, бо, наприклад, найбільші американські компанії, Boeing, Lockheed, фактично всі американські компанії, вони не державні. Але вони працюють на державні замовлення, працюють ефективно, і ми якось так зробимо і це підприємство. Якщо воно буде приватним, то контрольний пакет все ж таки буде поки що в державі, а там подивимось, як будуть події розвиватися. Спасибі, дякую за розмову вам. Про скандальну історію із затриманням президента Моторсічі В'ячеслава Богуслаєва говорили із експертом із авіації Валерієм Романенком. Дивіться Львів Медіа, підписуйтесь, коментуйте та ставте лайки. Побачимось.